Окупанти намагаються наступати та облаштовують вогневі позиції для артилерії. За даними Генерального штабу, рашисти мають на меті вийти на адміністративні межі Донеччини та Луганщини, а також утримати сухопутний коридор до нині окупованого Криму. Для цього перекидають зброю уже із центральних та східних регіонів РФ. Українські захисники відбили напередодні 7 ворожих атак на Донецькому та Луганському напрямках. За наявною інформацією, з метою організації системи протиповітряної оборони наступального угрупування, ворог здійснює перекидання додаткових зенітних ракетних дивізіонів ЗРК «Тор» до Харківської області. На Донецькому і Таврійському напрямках російські окупанти активізували наступальні дії уздовж цієї лінії зіткнення. Основні зусилля ворога зосереджені на прориві оборони наших військ у Луганській та Донецькій областях, а також встановленні повного контролю над містом Маріуполь. На півдні нашої країни окупанти намагаються вийти на адміністративні межі Херсонської області, укотре росіяни зазнають невдачі, намагаючись штурмувати Олександрівку. Крім того, в Генеральному штабі підрахували втрати окупантів, які нині базуються у Перевальному та Севастополі. За наявною уточненою інформацією, втрати 126-ї бригади берегової оборони Чорноморського флоту складають до 75%. 810-та окрема бригада морської піхоти Чорноморського флоту втратила 158 військовослужбовців вбитими, близько 500 пораненими, а 70 осіб вважаються зниклими безвісти. Значна частина військовослужбовців зазначених бригад написала рапорти на відмову від участі у так званій спеціальній операції. Оборонці Маріуполя вразили росіян німецьким гранатометом «Матадор». Влучним пострілом знищено ворожий БТР. Попри величезну перевагу ворога у силах, захисники оточеного міста завдають росіянам неабияких втрат. Бійці Азову, морської піхоти та інші воїни напередодні навіть контратакували. Спочатку безпілотник спостерігав за переміщенням цивільних автівок із маркуванням «Неосвастики Z», в яких пересувалися окупанти. Далі у бік ворога висунулася група українських бійців, які маскувалися за будівлями, а тоді рашистів закидали гранатами. Натомість окупанти хаотично вдарили з танків та артилерії по житловому району Маріуполя, куди напередодні дали доступ цивільним. До всього скинули надпотужні авіабомби на Азовсталь. Крім бійців, там знайшли прихисток близько 1000 уцілілих містян. Ми стараємося бути не нервними, коли стріляють. У нас тут трясеться все. Завдяки воєнним в нас є що їсти, тому що якби не воєнні, я не знаю, як би ми взагалі з цим справлялися. Дитині навіть надали суміш. І памперси, так. Короче, мы тут магазин еду, магазин. Играемся игрушками, нам тут приносят телефоны, да. Ага. Ну вот, делаем всякие постройки, вот, придумываим что-то. Хочется узнать, что с бабушкой и сестрой все хорошо, что они живы, поехать к ней. Она живет в Киеве, в Украине. Мы хотим только в Украине. Да. Мы лишились дома, мы лишились средств к существованию. Мы хотим жить нормально, спокойно. Мы хотим выйти отсюда. Очень много деток. Они полуголодные. Лишили нас всего. Ну хоть жизни дайте нам, хоть дайте нам еще пожить чуть-чуть. Пусть там мы уже в возрасте, но наши дети. Безперервними атаками російські окупанти вщент знищили Маріуполь. Люди ховаються у ще уцілілих укриттях, а скільки саме в колись півмільйонному місті залишилося мешканців, достеменно невідомо. Я Макар. Иди ко мне, стреляют. Я Макар, мне сегодня 7 лет. Спасибо. А это мой дом. Вот, это мой дом. Спасибо спасителям из России, что сделали вот такое. Ну, то, что вы сейчас видите. Воїни Азову просять про зелений коридор для цивільних, а також поранених та загиблих людей.
Російські окупанти та колаборанти з ЛДНР, свідомо знаючи, що тут цивільні, скидають авіаційні протибункерні бомби, обстрілюють ракетами та всіма наявними артилерійськими засобами, в тому числі з кораблів. Драмтеатр, пологові будинки, школи, лікарні, дитячі садочки були знищені тими, хто зараз пропонує їм безпеку та можливість евакуації. Ніхто не вірить окупантам. Тому я закликаю політиків всього цивілізованого світу. Організуйте зелений коридор, надайте гарантії безпеки, щоб негайно провести евакуацію цивільних, поранених та тіла вбитих воїнів, які мають бути поховані з почестями. Утім, окупанти уже 4 дні не дають згоди. За словами віце-прем'єрки Ірини Верещук, Україна веде складні перемовини, але росіяни відмовляються давати цивільним зелений коридор для евакуації до Бердянська. 17 років колонії суворого режиму. Такий вирок у Південному окружному військовому суді винесли окупанти кримському татарину, дитячому спортивному тренеру Емілю Зієдінову. На оголошення вироку він вбрав футболку «Іслам не дорівнює тероризму». Його діти приїхали у футболках зі схожими написами. Окупанти звинуватили 37-річного кримського татарина у тероризмі та спробі нібито насильницького захоплення влади в Росії, нібито через створення осередку партії Хізбут Тахрір. Еміль Зієдінов із зали окупаційного суду звернувся до народу, який його підтримує. Siz o'zingiz tarafdan, Azadlık tarafdan maşallah bir çok iş, balaban iş yapasınız, Allah kabul etsin. Biz o'zimiz tarafdan ne kadar olsa da bir yordam, fayda xalqimizga yapamiz. Çünkü tam-tamga bir deniz olar ve bir vücudun bu işini yapsak, xalqimizni alçak dereceden bir yüksek dereceye kotersek, bu işini yapsak, biz daha tezce, daha kolayca yeneceğimiz ve galibiyeti kazanacağımız. Ve menden mesela bir zerre fayda bizim halkımızda olsa da benim canım, vücudum kurban bu yolda olsun da. Окупанти затримали Еміля Зієдінова у липні 2020 року у селі Буюк-Онлар Красногвардійського району. До цього він відвідував судилище над іншими кримськими татарами та не залишався байдужим. Рідні Еміля кажуть, звинувачення було побудоване лише на показах прихованих свідків, які ніяк не можна перевірити, і здогадках слідчого. Винесений вирок вважають черговим політичним замовленням проти кримських татар. С первых судебных заседаний председательствующий судья Житков не скрывал того, что находится на стороне обвинения. Все уголовные дела по крымским мусульманам являются политически мотивированным заказом. Я горжусь своим мужем и знаю точно, что он не является террористом. Эмиль является любящим отцом своих 4 малолетних детей. Является также любящим сыном своих родителей. И никак не может быть террористом. То, что меняет нашим родным и близким, и то, в чем пытаются обвинить наших единоверцев, навешивая на них ярлыки терроризма, экстремизма и захвата власти. Все это не присуще им, и они далеки от этого. Мы никогда не согласимся с теми обвинениями, которые пытаются навешать на наших родных. На підтримку Еміля з різних куточків Криму приїхали десятки людей, які знайомі з ним особисто, і ті, хто не байдужий до долі злочинно звинуваченого. Своим приездом я выражаю протест. Протест в том, что крымских татар, крымских мусульман на протяжении 8 лет огульно обвиняют в этих преступлениях и терроризма и экстремизма. С этим я не согласен. В очередной раз карательная машина искалечила судьбу человека, как и многих других крымских мусульман,
которых огульно обвиняют в терроризме и сажают на сумасшедшие сроки, разделяют семьями. То есть это порядочные люди, о которых очень хорошо отзываются и соседи, и с работы коллеги. То есть ни одного подтверждения террористической деятельности не было, да? Никаких доказательств на это нету. То есть їх обвиняють огульно. Захист має намір оскаржити це рішення. Звісно, на справедливість російського правосуддя не сподіваються, але кажуть, це необхідно, щоб подати скаргу до Міжнародного суду з прав людини. У Львові затримали колишню окупаційну кримську урядовицю. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. За даними слідства, жінка обійняла керівну посаду в одному із незаконно створених окупаційних міністерств Криму та трималася за неї аж 7 років. За це дістала підозру у державній зраді. Справою займається СБУ. А тим часом жінку взяли під варту із правом внесення застави у 4 мільйони гривень. Вона сприяла утвердженню окупаційної влади РФ на півострові і публічно підтримувала агресію РФ проти України. Крім того, виправдовувала злочини російських військових. Зі слів жінки, у Львів вона приїхала по сімейним обстоятельствам і не розраховувала, що її ідентифікують. Однак завдяки роботі СБУ вона відповідатиме за свої дії перед законом. Розбирають завали та розблоковують будинки у ще донедавна окупованих містах. На Київщині пліч-опліч з українськими рятувальниками працюють іноземні рятувальники-волонтери. Вони є співробітниками екстрених служб у Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Австралії та Польщі, але приїхали на допомогу українським колегам. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомили, що з суботи добровольці працювали у Бородянці, а вже зараз у Гостомелі. З волонтерами зустрівся голова Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Крук та міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, усі сили кинуто, щоб зробити звільнені містечка придатними для життя. Here we go. Thanks,